Одесский Евромайдан продолжает стоять. Несмотря на мирный характер акции, митингующие продолжают подвергаться нападениям и провокациям. Теперь против активистов не только так называемые «тетушки», но и отдельные депутаты областного совета, избиравшиеся от Компартии Украины. Несколько сотен митингующих традиционно собрались у памятника Дюку в 6 вечера. Одесские активисты намерены держаться вместе с Киевом. Вместе с тем одесситы ездят по Одесской области, инспектируя местных чиновников и рассказывают людям о Евромайдане. Мы собираемся тут уже 72-й день, за моими подрахунками, або 73-й, я уже сбився з ліку днів, які ми тут збираємося. Скільки стоїть Одеський Євромайдан, скільки стоїть Київський Євромайдан, вимоги до влади модифікуються, тому що нахабність і відчуття безкарності цієї влади стає все більшою. Мав нагоду проїхатись трошечки по Одеській області, був тут в приміських районах, Березівський район і Комінтернівський. Ви розумієте, поки тут влада бореться непонятно з ким і незрозуміло від кого захищається, по тим дорогам, які зараз у нас є, отуди на Березівку, на Комінтерново, ну реально ворог не пройде ніякий там. Я дивлюся на прапор, да, мені дуже знайомий цей прапор ВДВ і знаю знаменитий лозунг генерала Маргелова, який казав «Ніхто крім нас». То саме ми зробимо так, щоб ніхто крім нас не зробив, щоб ця влада не пішла. Влада піде, бо вона слабка, бо вона не спирається на народ, а спирається на тітушок, і вона примушена буде піти. Я лично займаюся імпортом продуктів питання. Я вам скажу, що якщо б не було цієї влади, як тільки вона закінчиться, продукти подешевіють зразу, ну не в рази, але зразу подешевіють. Тому що ми всі платимо їм. Взятки все. И это все накладывается на стоимость продуктов, на стоимость газа, воды. Вот все, что вы едите, пьете или одеваете, везде заложены их деньги, которые не идут в бюджет, которые наличными конкретно люди получают. Это ужас. Это все должно закончиться. Напомним, что в минувшие выходные евромайдановцы прошлись маршем по центру города. Мирное шествие было омрачено провокацией депутата облсовета Алексея Албу, который избрался в облсовет по спискам Компартии. Он разбил голову активиста мегафон и, по всей видимости, гордится этим поступком. Об одного, правда, голову удалось разбить мегафон, вот, но, к сожалению, все-таки голова оказалась прочнее, чем этот мегафон. Вот. Конечно, мы и дальше будем вести борьбу. Депутатам облсовета решили нам устроить какую-то провокацию, кричали, что фашисты. Один из них даже, точнее, облсовета депутат ударил по голове мегафоном человека. И, ну, то есть, повели себя немного как дети, но провокация не удалась. Колонна себе дальше прошла к Александровскому проспекту. Ничего расстав с этими гаслами, там, это не наша война, там, чи це не наша війна. Ну і провокував певну сутичку, він так думав. Потім він пишався тим, що він в когось там на голові розбив мегафон. Активісти Євромайдана крайне возмущені провокаційним поведінням Алексія Албу. Мітингуючі вважають подобне поведіння недостойним депутата обласного совєта і намерені добитися від нього звинень. Денис Соколов, Руслан Акаєв, телекомпанія «Круг».